Сьогодні у світі відзначають День любителів плюшових іграшок. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про іграшки. Давайте розпочнемо з одного цікавого факту. Про те, що взагалі зараз іграшкова індустрія США почала розвиватися і станом на 2020 рік все ж таки виросла на 16% саме продажі іграшок. Чим це обумовлено, ми ще досі не знаємо, проте цікаво буде в цьому питанні розібратися. І також продажі досягли такого показника, як 25,1 мільярда доларів. І от сьогодні ми хотіли б привітати нашу ранкову гостю, познайомити її разом з вами. Це Оксана Сальникова, і вона створює, народжує іграшки, я б навіть так сказала. Доброго ранку. Оксаночка, доброго ранку. Доброе утро. Так, ми вже з вами зустрічалися, і прекрасно, що у нас є привід ще раз з вами зустрітися. Да. Сьогодні день плюшевих твариночок, так. Іграшок. Так. Скажіть, на вашу точку зору, що потрібно, щоб вдома створити власну іграшку? Желання. І це все? Хватить. Так, тобто виходить, я бачу, це ваші власні іграшки. І давайте тоді підійдемо більш глобально. Якщо я хочу ось таку красу зробити вдома, то одного ж бажання мені буде замало. Ну, материалы нужны. Сейчас, по большому счету, совсем не обязательно идти в школу куда-то учиться и у мастера. В интернете есть все. Найти можно, было бы желание. Материалы купить можно. Опять-таки, есть интернет-магазины. Ну, все, желание, так, самое главное. Скажите, Оксаночка, как карантин вплинув на покупецькі вподобання? Увеличились. Збільшились. Так. А збільшились, можливо, якісь оригінальні замовлення чи як? Я би не сказала. Мастерів много, кукол много, ігрушок много. Ну, кожен знайде те, що іменно йому відзивається. Ви знаєте, я чомусь одразу хочеться так трішечки відійти, можливо, від нашої головної теми. Просто коли побачила ось цю саму ляльку, мене не наче повернуло в дитинство. Так. Тому що я пам'ятаю, як саме в той час були іграшки, як це правильно, фарфорові вони, так? Є фарфорові, так. Да. А ось у вас це теж фарфорове? Ні, це із полімерного пластика, це сучасний такий матеріал, іменно для кукольників создан. Ліпиш, як із пластиліна. Потом рисуєш. Просто це настільки відтворює, тебе повертає назад. А вот это вот, да, это задача как раз, ну вот я считаю, что вот мои куклы действительно это наполнение, это состояние, вот. Ага. Это состояние, то есть ты возвращаешься в детство. У тебя сразу эти картинки, и ты вспоминаешь себя, вот когда ты можешь все абсолютно, тебе абсолютно все доступно, и тебя все любят. А скажите, будь ласка, ви кажете про наповнення. Я бачу, що в принципі вони виконані в одному стилі, але все ж таки, як ви називаєте цей стиль? Знаєте, тобто, якщо згадувати Гапчинську, то є такі пузатики, якісь янголятка. А як називаєте ви своїх ось тих прекрасних леді? Я так вот прям стиль нет, это просто интерьерная кукла, вот, которая украшает, которая дополняет, которая наполняет, которая радует, вот, ну и возвращает, да, Оксан, к себе. Оксан, а я знаю, что вы даете имена лялькам. Да, но, к сожалению, боже, эти у меня еще без имен, я объясню, почему. Неделя остается сейчас до очередной выставки «Модная лялька». Она пройдет на Левобережке 5-7 ноября, в МВЦ Левобережной. Вот. И мне, когда позвонили, пригласили на вашу передачу, у меня вот перед выставкой всегда несколько кукол в работе. И вот пришлось срочно вот это вот заканчивать, чтобы было что показать. Все остальные остались еще лежать, но вот всем по чуть-чуть. Чуть нужно что-то закончить. И я вот, когда уже заканчиваю, я вот там что-то там заканчиваю, я уже начинаю их спрашивать, какое имя ей подойдет, как она себя назовет. Иногда бывает и по-другому, иногда только начинаешь лепить, и она сразу выдает, как ее будут звать. Так, такое бывает. Я понимаю, что майбутние власники этих лялек, они будут сами якось могут называть. Я всегда говорю, вы можете дать любое имя, которое вот вам отзовется на нее. Да. У каждой ляльки есть своя история. Мне ось, я дивлюсь на эту девчонку красивую. І мені от цікаво, яка у неї історія? Ну вот, ще історію вам розказати. В тому-то й діло. Кукли – це таке, кожен свою історію бачить і слышить. Це, знаєте, це як... Вот морскую ракушку берешь и чуешь море, как хвилюется без тебя. И свое море каждый слышит и видит. То же самое с куклой. Ты смотришь, прислушиваешься, отозвалась, не отозвалась. Поэтому так много мастеров, куклы очень разные, и
Ну, обязательно, где-то что-то твое отзовется, и ты будешь стоять, ну, вот я помню себя, я могла часами стоять напротив какой-то работы и не могу отойти, вот, я не понимаю, что в них так цепляет, вот, честно, я просто, может быть, но я просто не могу их не делать, и я получаю от этого огромное удовольствие, ну, и... Угу. А да. От якщо ви з таким задоволенням робите, якщо вкладаєте да. в це душу, чи не складно потім з ними розлучатися? Ні, я ж радуюсь, що вона кому-то ще отозвалась, і кого-то ще буде радувати, і в якому-то домі буде знаходитися. Ні, мене це радує. Ось знаєте, що такий цікавий момент, ми поговорили про те, і ви сказали, що да. саме під час ну, пандемії продажі да. збільшилися. Да. А як ви думаєте, чим це обумовлено? Скоріше всього, люди іщуть те, що вот важливо для душі. Сейчас такое время, ну, очень показывает, что для нас, ну, ценности какие, это состояние. И вот это вот состояние можно получить через такие вещи, сделанные своими руками. Угу. Тобто, зараз, мне кажется, взагалі, да. Оцей хендмейд, да. те, що зроблено руками, да. дає життя, да. так, ще да. одне. Мало того, что для мастеров это вот выход, потому что это тоже ты погружаешься в это, когда делаешь что-то, это состояние. И это состояние передается тому, кто вот хочет иметь эту работу. Скажите, а вы випадково с маленькими дітками не збираєте такі маленькі майстер-класи, щоб з ними робити? Пока нет, ну вот ой, але... столько всего хочется, потому так. что да, это и для детей просто с детьми сложнее, он там подходит какое-то там, ну, время процесса. Он говорит, мне это неинтересно. Ну ладно, сидишь, сделаешь. Потому что дети все-таки, им нужно что-то попроще и то, что делается быстро. Так. Чтобы было интересно. Это нужно придумать, подумать, к сожалению, на все. Ну, ну вот время, самый ценный ресурс. Вот и так. Вы знаете, Оксаночка, хочется еще да. запитати с приводу того, от мы поговорили про те, що ляльки, вони створюються, так? так. Тобто це душа. Да. І ви сказали, що кожен майбутній власник, він може там щось своє побачити. Да. А чи немає такого, можливо, це якби ревнощі такі, чи що, що от, от я вклала в неї це, а ви побачили це, ну це не резонує, не зовсім те. Абсолютно. Тобто, з легкістю абсолютно. Конечно, конечно. Ну, кожен чоловік – це свій мир. І я кожному розрішаю бути собою. Ой, я дозволяю, да, мені це подобається. Я всіх люблю. І цей принцип бути собою ви і перекладаєте на ляльок. Конечно, конечно, конечно. От є цікавий момент, все ж таки сьогодні визначають день любителів іграшок. Да. І от взагалі, на вашу думку, навіщо от людям іграшки, дітям, так? І чому ось, наприклад, ну це я вважаю, що це іграшка не для дітей, це іграшка да, для дорослих. Інтер'єрна, да. В чому різниця між дитячою і дорослою, взагалі навіщо вони нам? Просто цікаво зрозуміти вашу дочку Зору, тому що ви якраз безпосередньо їх народжуєте. Ой-ой. Я не знаю, що вам сказати. Ну, ну, правда, не знаю. Мені просто нравится на них смотреть. Мені просто нравится встречаться глазами с этой работой, когда я прохожу мимо. Я вспоминаю какие-то моменты, вот когда она создавалась. Это тоже. А от в який момент ви саме вирішили, що ви хочете цим займатися? Я на прошлой передаче я рассказывала об этом моменте. Мы абсолютно случайно с мужем попали на самую первую в Киеве такую масштабную выставку кукол в Арсенале. И вот там вот я увидела кукол, которые созданы своими руками. И я ночь не спала, они мне все снились. Тогда был такой ажиотаж, нужно было полчаса ждать, чтобы подойти посмотреть на них поближе. Столько было людей, очень много иностранных гостей было. И я на следующий день, я поехала, я вот реально я ночью просто, они меня до такой степени поразили. И я поехала туда, я к каждому художнику подходила и спрашивала, ну, проводят ли они обучение. А ось цікавий ще момент, перед тим, як створюють, наприклад, художники свої картини, да. кажуть, що на чимось там надихаються, да. так? або якийсь певний обряд. У хореографів, наприклад, перед виходом на сцену треба сцену якось там почіпати. Чи є у вас якийсь обряд перед створенням? Немає? Ні, ні, це просто, да. Ну, я просто не можу їх не робити, все. Поэтому вот при каждом, ну, свободная минутка, вот представляю, что я буду делать, как я буду делать, сколько, каких, я представляю уже следующих, этих вроде как заканчиваю, я понимаю, какие будут следующие. Оксан, хочете да. уточнити, ви сказали, да. що ви з чоловіком побачили ось цю виставку. Чоловік долучається до створення ляльок? К сожалению, его уже нет в этом мире. Вот, раньше очень сильно помогал, сейчас меня очень, ну, вдохновляет и помогает старшая дочь.
Да, потому что я такой человек, мне достаточно было бы диванчика и зону вокруг дивана. Я бы, честно вам говорю, я бы обложилась и все. Вот она меня вот так вот вдохновляет на создание школы, создание студии, участие в выставках. Ну вот, типа, мама, давай, мама, можешь. Я боюсь, я вам передать не могу, какая я трусиха в этом плане. Я жуткая трусиха. Ну, я йду і делаю. Молодець. От треба, навіть коли страшно, все одно треба робити і все вийде. Скажіть, а у дочки немає власних ляльок авторських? Нет. Ще вона не доторкнулася до майстерності? Нет, вона більше, ну, от, общення з іностранцями, я в інтернеті не очень, там, фотографії розмістити, ще щось. Вже якийсь прекрасний сімейний танцюр. Шикарно, да. І рушійна сила, і піар-мій. Да, это все на ній, да. Дивіться, а ось цікавий момент, зараз все ж таки, якщо ми говоримо про сучасний світ, то є така тема ековиробництва, так, щоб це не заважало, наприклад, не пошкоджувало нашу екологію. Да. Чи екологічним можна назвати саме ваше виробництво, чи ви якось прагнете до цього, можливо, сукні з іншого матеріалу створювати? Сукні, ну, то таке. Я от, мене єдиний вопрос – волоси зараз, тому що все-таки волоси з натуральної козочки, да, поки я іщу материалы, которые вот давали бы такой эффект живой на кукле, пока я такого не вижу, ну, но со временем все это будет. А ткани, ну, ткани натуральные. Ага. Поэтому тут просто, все знаете, как раз, цікаво, да. Зараз же ж як в тренді були, коли почалася взагалі ця, скажімо, чия побула. То на подіумах одяг з там масок, там ще щось. Чи цікаво, наприклад, вам взагалі, знаєте, зробити теж якийсь такий яскравий Да, інтересно все. Конечно, но смотришь себе где-то там попался интересный показ какой-то такой вот креативный, необычный. Все себе в картинке там. Потом лежишь как-то ночью, если не спишь, все это листаешь. Боже мой, только время, где вся. Ну, так. Вже як це прекрасно. Ви знаєте, мене захоплює уже другий раз в нашій студії, наскільки у вас горять очі. І, по-перше, ми вам дуже дякуємо, що ви ранок розпочали у нашій компанії. А по-друге, будемо чекати приємних новин, коли пані Оксана відкриє власну школу, коли ми, чоловіки, зможемо повчитися. Вчитися робити ляльки. Да. Школа є, приходите. Все, я вас зрозумів. Збираємось. Спасибо вам огромне. Ви знаєте, ми хотіли б, якщо у вас є бажання і зараз є що сказати нашим глядачам, то ви можете зараз звернутися от на всю Україну, все ж таки повернути трішечки нас усіх в дитинство. Ну, в дитинство. І ще я хочу пожелати всім, тем, кто нас сейчас смотрит, кто меня сейчас слышит, вы сами наполняете свой день, свою жизнь. И именно вам выбирать, чем ее наполнять. Я хочу, чтобы в вашей жизни было больше тех моментов, которые именно вас наполняют, заставляют вас улыбаться, ну, может, даже умиляться. Может, это я по-детски очень. Но у меня, ну, была такая ситуация, что реально я была там на грани жизни и смерти. И я не могу надышаться этой осенью прекрасно. Я не могу надышаться людьми, з которыми я встречаюсь. Это очень важно. Як це? Клас. Ну, ви знаєте, це такий доленосний момент, тому що після такого змінюється ставлення до життя. Да. Друзі, я безмежно вам дякую за перегляд цього відео і раджу підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Матеріалу буде багато. Обов'язково залишайте свої коментарі, даруйте нам свої вподобайки, і ми будемо старатися ще більше дивувати вас щодня.